Водоканал проведе повірку лічильників власним коштом. Про це повідомив Коломийський міський голова Богдан Станіславський. На це він отримав підтвердження керівника комунального підприємства «Коломияводоканал» Миколи Саєвича. Директор підприємства виконав доручення мера та знайшов можливість проводити повірку лічильників за кошти підприємства. Міський голова зазначив, повірку лічильників здійснити необхідно, адже без цього підприємство не має права враховувати показники на підставі законів України про метрологію та метрологічну діяльність та про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. У водоканалі пообіцяли, найближчим часом працівники забезпечать можливість людям у зручний спосіб укласти з підприємством договір, який дає можливість проводити повірку лічильників води за власний рахунок. Безкоштовно немає нічого. Водоканал буде за свій кошт робити повірку цих лічильників, тому що ми з села, ми мусимо всі свої діяльності зсилатися на законодавство. Якщо до 2019 року законодавство казало, що в тарифі на воду була ціна якраз закладена на повірки лічильників. З 2019 року, коли ми зараз цей тариф прийняли, там ціни цієї не було. Розглянули тариф, добре подивилися, як шукали резерви, щоб ми розуміємо, яка ситуація зараз є в країні. Коли ми бачимо, що всі тарифи піднімаються, тобто шукали можливість, як понизити, зменшити навантаження на людей. Міська рада, як засновник водоканалу, вона завжди допомагає. Вона тут, скажімо, не буде цілеспрямовано, скажімо, на цю проблему. Але в цілому ми знаємо, що 25 мільйонів кредиту висить за водоканалом на цей рік. І 5 мільйонів ми вже знайшли кошти, щоб передати. Ще от зараз розуміємо, що ще 20 десь треба шукати. В своєї діяльності вони точно це не заплатять. Тобто, якщо ми не знайдемо коштів з місцевого бюджету, можливе і блокування рахунків водоканалу. Бо 25 мільйонів, це є сума велика, 5 ми очікуємо, що на днях ми його сплатимо. Комунальне підприємство «Коломияводоканал» розглядає можливість введення абонплати з 2022 року, відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги. Її розмір буде залежати від кількості лічильників і коливатиметься від 16 гривень у місяць до 32 гривень у місяць. Вона включатиме, зокрема, повірку квартирного лічильника, раз на 4 роки друк та доставку квитанцій, абонентський супровід, звірку даних, виготовлення довідок на продаж, відчуження майна, інформування управлінь соціального забезпечення. Важливо, вартість повірки лічильника не входить у ціну води. Вводиться абонентська плата від 16 до 32, тобто... Тобто ми в своїй діяльності мусимо ссилатися на те, як говорить законодавство. На даний момент це є такі речі. Є ціна води, є от зараз абонентський відділ водоканалі, він працює чисто за кошти, скажімо, з прибутку водоканалу. Це ж треба багато робити, треба постійно робити повірки. Робота абонентського відділу, мається на увазі там... Провіряти показники лічильників, робота. Це ми будемо зараз відкривати одне робоче місце у ЦНАПі. Буде працівник водоканалу, там будуть різних комунальних служб, полігон екології. Але тобто це є витрати, хтось їх повинен покривати. І це є прийнято і в Газконторі, є, скажімо, платимо і за транспортування, і так само там є абонентська плата. У всіх складається, є калькуляція і туди входиться. Тобто це є, відносно кажу, це є невеликі кошти, в місяць це від 16 до 32 гривень. Також зареєструватись на повірку лічильника тепер можна онлайн. За деталями телефонуйте у Коломийський водоканал. У житті нам треба завжди за все платити. Ну немає такого, щоб не платити. Просто треба, щоб все це було обґрунтовано. І основне, в народі це просто кажуть, треба не красти і все буде нормально.